Херсоні підписано чотиристоронній меморандум про співпрацю з будівництва та модернізації спортивної інфраструктури у форматі державно-приватного партнерства. І загалом, якщо чесно вже говорити, то стан спортивної інфраструктури в Україні не є критичний. Що вона системно руйнувалася практично всі роки незалежності, системно її ніхто не займався. Да, займалася Пучкова, да, водили окремо об'єкти, наприклад, там її Подієвра 2012, або під проведення чемпіонату світу легкої атлетики в Донецьку в 2013 році. Да. Тоді що зробили? Але водились в експлуатацію десятки об'єктів, руйнували сотні і тисячі. Тому відновлення спортивної інфраструктури в Україні – це одне з головних завдань, яке я поставив перед собою як міністр. Тому що не буде інфраструктури, особливо в складних видах спорту, то не буде ніяких результатів ні на Олімпійських іграх, ні на чемпіонатах світу. Меморандум підписується у рамках державної програми підтримки розвитку фізкультури та спорту на період до 2020 року. Йдеться мова, що на території прибережного оздоровчого центру у 2018 році за рахунок інвестора в експлуатації здадуть спортивне ядро, легкоатлетична доріжка на 4 полоси та спринтерська доріжка на 6 полос, два сектори ігрових багатофункціональних майданчиків, сектори для стрибків, футбольне поле зі штучним покриттям. Одним з завдань ми ставимо – це охоплення наших дітей. Зокрема, дітей спортом і таким. Тому що проблема в тому, що багато дітей взагалі не займається. У нас були ці перестроєчні часи, коли, як ви кажете, інфраструктура взагалі все знищувалася. При цьому мотивацію займатися спортом такого не було. Саме тому у нас, ми можемо зараз трохи похвастатися, у нас 12,7% це охоплення всіх дітей спортом. Це, скажімо так, мало, але на фоні того, що це за останні 2 роки у нас зросло на 2% і порахуйте 220 тисяч дітей, ми вийдемо в цифру, яка долучена додатково до занять спорту. Зараз займатися спортом стало модно. Інвестором виступає механічний завод, який увійшов до складу засновників прибережного. Які у нас цілі проєкта, нового проєкту модернізації прибережного на берегу моря? Це, прежде всего, строительство нових реконструкціонуючих спортивних сооружений, до уровня необходимости сертификации проведения национальных соревнований в соответствии с международными, повторяю, требованиями. Предоставление спортивных сборов, подготовка спортсменов перед соревнованиями, что позволит воспитать новое поколение олимпийских чемпионов. Третий пункт. Обеспечение возможности эффективного восстановления спортсменов после тренировок и соревнований с возможностью использовать спортивную инфраструктуру межсезонья. Сторони підписання меморандуму – це Міністерство молоді та спорту, Федерація легкої атлетики та Херсонська облдержадміністрація, а також товариство «Прибережний». Презентація у Херсоні відбулася у першому креативному просторі «Хабвей».